На 88% впали обсяги автовиробництва в Україні, повідомили в «Укравтопромі». За даними компанії, минулого місяця пішли з конвейера 442 машини, що на 21,5% менше, ніж у квітні. Порівняно з минулим роком виробництво зменшилося майже у 12 разів. Які тому причини та чи виграє за рахунок того імпорт? Говоримо з Олегом Назаренко, генеральним директором Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю. З чим ви пов'язуєте ось таке падіння в 12 разів, майже там 11,7? Ну, справа в тому, що це насправді вся проблема в продажах авто. От візьмемо, дивіться, що таке автоімпорт і що таке на сьогодні українське автовиробництво. Ну, дуже чітко міністр економіки сказав, що в Україні після зняття з виробництва автомобілів «Славута», «Таврія» і «Волинянка» в Україні немає виробництва свого автомобіля. В Україні дійсно є, складаються автомобілі китайського виробництва «Чері», там «Форза», є корейські автомобілі «Део» або «Шевроле», є чеські автомобілі на заводі «Шкода», є, крім чого, китайські автомобілі, і корейські, «Джилі», і «Сан-Йонг». Тепер візьмемо процес, що таке імпорт і що таке виробництво, якщо ми будемо брати статистику. Потрібно брати основний мірило – це продажі автомобілів. Продажі автомобілів упали майже от десь от пропорційно такі відсотки. І не можна говорити, що автовиробництво продається більше, чи продається краще, чи продається гірше. Не можна говорити, що автоімпортні автомобілі продаються якісь гірше. Або, знаєте, якщо автомобілі продаються в цінових сегментах, якщо людина має якийсь обсяг грошей, в який ціновий сегмент попадає, наприклад, українське, зроблене в Україні «Део», або зроблене в Україні «Чері», або зроблене в Україні «Джилі», «Шкода», або такі ж імпортовані автомобілі в цьому ціновому сегменті, узбецьке «Део», або «Сітроен», або «Пежо», або там інші автомобілі недорогі, «Міцубісі» бувають в такому ціновому сегменті, інші автомобілі. Тобто люди купують всі ці автомобілі однаково. Вони дивляться не зараз на автомобілі. Зараз виключно попит формує пропозицію відповідне виробництво. Да. І що таке, розумієте, ми от зараз не бачимо цифр статистики імпорту, хоча можна говорити, що імпорт упав на скільки-то. Ми говоримо, імпорт у нас пов'язаний з продажами. Якщо продажі упали десь на 70%, на 80%, то і імпорт упав, і виробництво упало. Що таке виробництво? Це завезені машинокомплекти в Україну. Вони лежать на складах. Уявіть собі, що таке виробництво? Це взяли ці машинокомплекти і сьогодні, завтра зібрали. І можна писати в статистику, що в Україні можна захотіти, наприклад, на складах знаходиться на сьогодні десь там запас там 5 тисяч машинокомплектів. Можна сказати, в цьому місяці їх без проблем всі зібрати і написати в статистику, що автовиробництво в Україні підвищилось порівняно там з травним місяцем в 100 разів. Ну і що, ці автомобілі потрібно продавати. А де вони будуть знаходитись і де вони будуть зберігатися? Чи в вигляді машинокомплектів у ящиках, чи в вигляді автомобілів на складах? Це вже сам виробник вирішує. Тобто виробникам на даний момент навіть не вигідно збирати автомобілі, хоча є з чого? Звичайно. Тому, що, ну, тому що, по-перше, проблема зберігання і логістики. Да? Краще зберігати автомобілі в машинокомплектах, в таких от ящиках, один на один-один. Автомобілі ж один на один не поставиш. Автомобілі потрібно зберігати. Крім того, маленький момент, рік виробу автомобіля. Тобто, ви подивіться статистику грудня, листопада, жовтня, коли на складах були автомобілі у виробників. Автомобілі взагалі в Україні не вироблялися, були зупинені всі заводи. Знаєте чому? Тому що, якби вони склали автомобіль саме грудні, автомобіль би мав набитий 2014 рік виробництва. Якщо цей же автомобіль скласти в січні, він уже буде 2015. Це психологічно дуже багато залежить. Ви купуєте автомобіль, ви думаєте, як його потім продавати. І коли автомобіль буде 15-го року випуску чи 14-го, то ціна його буде дуже відрізнятися. Чи не підтримує от виробництво автомобілів, якщо брати більш глобально все ж таки в світі, те, що зараз дешевшують метали, те, що зараз є певні курсові коливання, які могли б сприяти цьому виробництву?
Ну, бачите, курсові коливання, вони не підтримують, тому що у нас курсові коливання направлені в одну сторону. У нас направлено падіння гривні, воно дуже сильно вдарило по ринку. На сьогодні люди хотіли б купувати автомобіль, але що таке авторинок на сьогодні? Без і автоімпорт, і автовиробництво в Україні. Це зеркало української економіки. Якщо у людей падіння доходів, у людей немає грошей, у людей погіршення матеріального стану їх, звичайно, вони не можуть купувати автомобіль. Тим більше, що люди, доходи в людей в гривнях не підвищились. А автомобілі ціна виросла майже в 3 рази. І причому, що цікаво, знаєте, коли мені пан Азаров, там, я завжди дивувався, показує на цей ДУ «Ланос» і говорить, от дивіться, це український автомобіль. У мене думка бере, ну чому він український, чому він так називається «Ланос», не по-українськи, так? Да? Якщо говорити про комерційні авто, чому там іде просадка у нас по виробництву? Тому що, ну, я розумію, там у звичайних споживачів немає грошей, звичайні споживачі, там хтось іде на вторинний ринок, хтось відкладає покупку на потім. Тут якби логіка зрозуміла, але ж бізнесмени, підприємці, у них якби потік машин не змінюється, їм потрібно оновлювати автопарки так чи інакше. Чи вони так само відкладають? Так, те ж саме. Така ж саме. Психологія людей і психологія бізнесменів одна і та сама. У тих же бізнесменів, вони ж теж залежать від споживацького попиту. Любий сегмент сьогодні є падіння, в будь-якому сегменті бізнесу. А якщо в них є падіння, вони не спішать, не поспішають оновлювати автопарки. Розумієте? Mm-hmm. Тому що раніше купували навіть ті ж бізнесмени, вони купували автомобілі чому? У них дивляться кінець року, у них є прибутки. Да? Можна ці прибутки заплатити, всі податки з прибутків, показати ці прибутки, тому що податково буде вимагати, і там віддати. А можна оновити автопарк. І теж показати потім прибуток уже невеличкий. І всі робили це абсолютно нормальну оптимізацію. А зараз, коли прибутків взагалі в бізнеса немає, то, звичайно, ніхто не думає, знаєте, не до жиру, будь би живу. Зараз живуть люди по такому принципу. Відкладений попит і серед комерційних авто, і серед легкових, споживацьких, дуже великий. На сьогодні середній вік автомобіля легкового в Україні складає 21,5 рік. Тобто, уявіть собі, це якийсь автомобіль новенький, якомусь 40 років. Цей вік, здається, збільшився за останні 2 роки майже вдвічі чи втричі? Ні, так, вдвічі ні, тут не може так швидко збільшуватись. Але чим менше продається нових автомобілів, тим більше тенденція йде арифметичне підвищення віку середнього автомобіля. Чи може держава якось стимулювати, якщо ми це називаємо українським автопромом, все ж таки, стимулювати розвиток того автопрому, попри те, що є відкладений попит, попри те, що є небажання українців витрачати гроші зараз на машину? Ну, державі краще не заважати автобізнесу і автовиробництву, і автоімпорту, тому що ми зараз опинилися в одній лодці. Тому що, дивіться, на сьогодні, вже знову повторюю, в Україні немає свого автомобіля, і український автопром залежить від імпорту теж. Тому і піднялись, до речі, ціни на наші автомобілі, хоча вони не повинні, якби це був український автопром, то вони не повинні залежати від курсу долара, да? А вони купують машинокомплект за валюту, я їх розумію. І дивіться, з нового року уряд Яценюка ввів 50% імпортний збір. Його платять всі, і імпортери, і виробники, які імпортують за машинокомплект, вони теж платять цей імпортний збір. Тобто автоматично ціни піднімаються для споживачів на 10-15%, тому що ще й ПДВ налічується на цей збір. Та ж сама ситуація з акцизом. Підвищили акциз. Акцизний збір платять всі. І українські виробники, і українські імпортери. Тобто на сьогодні ми можемо назвати з 1 квітня минулого року уряд Яценюка на 100% підняв акцизний збір. Це все дає свою вартості автомобіля. З нового року ввели 50% імпортний збір і ввели, знову підвищили акцизний збір. Тобто, ну, така от допомога. Така ж, ну, це допомога. Тому що коли мені в уряді пояснюють, ну це ж ви платите, це ж ви бізнесмени платите податки. Я говорю, а де ми візьмемо гроші на ці податки? Ці всі податки лягають в ціну автомобіля. Це платить споживач. Які можуть бути наслідки для українського автопрому, якщо ми його звернемо
так називаємо. Чи є вірогідність, що ті компанії, які купують машинокомплекти за валюту, і зараз вони показують такі неуспішні результати, що вони оті машинокомплекти, які там накупили за останній рік, можливо, так чи за скільки, які в них лежать на складах, вони їх зберуть і згорнуть свій бізнес? Звичайно, є така тенденція, якщо буде, це знову залежність і однаковий принцип дії і в імпорті, і виробництві. Але навіть в імпорті простіше, тому що на сьогодні дуже багато беруть замовлення на автомобілі на предоплату. Да? Ти вніс предоплату, скільки то, яку ту комплектацію замовили, таку привезли. Тобто навіть імпортери можуть не завозити дуже багато автомобілів, а виробники, вони змушені завозити машинокомплекти і дивитися потім, хоча всі дивляться на споживацький, зараз і там іде падіння, іде, знаєте, таке очікування і в автоімпорті, і в виробництві. Дуже багато зараз не завозять машинокомплектів, тому що їх завжди можна завезти. І автоімпортери теж не завозять. Вони дивляться на очікування людей. А у людей теж очікування, люди дивляться ситуацію в Україні. Якщо буде покращення в країні, то люди відновляться і споживчий попит. Якщо буде погіршення, якщо буде знову, пробачте, таке от нагнічування обстановки, воєнізація, то люди не хочуть купувати в військових умовах товари наче довго якогось попиту. Дякую вам дуже. Дякую за цю розмову. Повернемося до неї ще раз. Добре. Про розвиток імпорту авто в Україні ми говорили з Олегом Назаренко, генеральним директором Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів. Лишайтеся з першим діловим та будьте першими.